Молотити сою на цьому полі біля села Стадниця почнуть опівдні. Потрібно, аби стебла висохли від роси, розповідає комбайнер Анатолій Павловський. Інакше, додає, зерно буде погано висипатися зі стручка. Будуть потері. Агроном Сергій Багатий розповідає, соя – культура, якій потрібно багато вологи. Цьогоріч при місячній нормі опадів у 100 мл в серпні випало близько 40, подекуди дощу взагалі не було. Багатий додає, на цьому полі планують зібрати по 2-3 тони з гектара. Минулоріч було до 4. Головне, щоб соя не скидала стручки, бо якщо соя починає стручки скидати, то дуже поганий урожай буде. Посуха найбільше вплинула на врожай у Бершицькому, Гайсинському та Ямпільському районах. Там вигоріло до 4 тисяч гектарів різних сортів кукурудзи, які дають високу врожайність, проте за достатньої кількості вологи, розповідає заступник директора обласного департаменту агропромислового комплексу та екології Василь Темченко. Керівники сьогодні господарства, навіть якщо залишається 20-30 центнерів з гектара кукурудзи, вони її будуть вбирати. Тому що затрати дуже великі. Або переводити її на сілость, якщо є сьогодні тваринництво. Візьмемо Жмеринський район. Да? В тому році цей район давав по 90-95 центрів з гектар. На сьогоднішній день в районі середня урожайність 25-30 центрів з гектар. Агроном Василь Ткаченко каже, їхньому господарству цьогоріч пощастило. Було хоч трохи дощів. Довжина качана десь 25 сантиметрів. О, грубина, ну, врожай сформований десь. Він був закладений на рівні 10 тонн. Ясне діло, що ми процентів 20 не доберемо. Ткаченко розповідає, зміна клімату змушує аграріїв по-іншому обирати сорти зерна і способи обробітку землі. Ми вже це на майбутній рік ми це вже плануємо. Посухосуючі сорта взяти, менше оранки, напевно, трошки менше треба буде добре вкидати, бо воно теж забирає вологу. Збір кукурудзи лише стартував, каже Темченко. Наразі в області обмолочено 9 тисяч гектарів з 450. Олена Карбівська, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.